Ну, та най буде уйош. Ну, Томаше, кіть це нагадаш, та тобі ся обстав сись. Чудний доктор. А ми йдемо. Ідеме у темну півницю, де не буде світла. Будемо ходити з всяким факлем. Та й буде намся привіжати всяка дурниця. Темна півниця, буде намся привіжати усяка дурниця, усяка дурниця, лиш би нам не була у півниці гузиця. Ну, йдемо на то. Агустин і Шандор ще живі. Агустин і Шандор ще живі, вони дома суть. Я їх просто на сей раз не взяв. Я взяв новачків домак. Із цих у боях був лише Мачкопес. А сесі... ні, той чудний доктор ще був. А сесі двоє домак нулячі.